ефірі новини на відкритому. В студії для вас працює Юлія Черкаська. І про перші події вівторка від журналістів телеканалу «Відкрите» дивіться просто зараз. Не впоралася з керуванням автівки та влетіла у маршрутку. Через дощ водійку Volkswagen занесло на зустрічну смугу, де у цей час рухалася 157-ма маршрутка. За даними патрульних, шестеро пасажирів громадського транспорту отримали забої. Їх ушпиталила швидка. Травму отримала і кермувальниця Volkswagen. Її також доправили до лікарні. Поліція просить водіїв бути уважними та обережними під час руху у дощову погоду та уникати різких маневрів. Рік без Каті. У Дніпрі на площі Героїв Майдану пройшла акція вшанування пам'яті Каті Гандзюк. Дніпряни вимагали покарати винних у нападі на громадську активістку. Побував на акції наш Марко Ручка. Громадська акція «Хто замовив Катю Гандзюк» пройшла в 40 містах України та країнах світу, зокрема у Франції, Польщі, США. Люди виходили на центральні площі та вулиці з плакатами і гаслами, аби нагадати владі, винних все ще не покарано. Ми задаємо питання, хто замовив Катю Гандзюк. Вже рік ми без Каті Гандзюк. Це була активістка, яка боролася за справедливість. Але справу ніхто не розслідує і питання все ще залишається дійсним. Хто замовив Катю Гандзюк? Ліка була знайома з Катериною. Для неї це стало справжнім потрясінням, коли дізналася, 4 листопада серце Каті зупинилося. Те, що з нею сталося, це для мене була моя особиста трагедія, яку я досі не можу повірити в це. І взагалі це, мабуть, неможливо після цього оговтатись повністю. Це сприйняти неможливо, те, що відбулося. Нагадаю, Катерина Гандзюк – громадська активістка, депутатка 5-го скликання міськради Херсону. Жінка відверто критикувала міську владу та правозахисників, внаслідок чого, за думкою активістів, і стала жертвою зловмисників. Вони у 18-му році облили жінку кислотною речовиною, в результаті чого вона померла 4 листопада. Виконавців вбивства впіймали, а от замовників, вважають активісти, ні. Відносно малі терміни, тобто найбільший термін, який дали там 6 років організатору виконання, власне. Врешті там від 4,5, 5, 5,5 по-різному. Але питання в тому, що в цьому замовленні є безпосередньо замовник в цьому вбивстві. І ситуація в тому, що досі не покараний ніхто і немає ніяких судових справ. Після проведених акцій президент України Володимир Зеленський на офіційній сторінці у Фейсбук опублікував повідомлення «Рік без Катерини Гандзюк. Усіх замовників буде знайдено і покарано. Обіцяю». Аліна Мирко, Марко Ручка, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Відкритий космос. Студенти Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара презентували ракетно-космічну техніку. Сконструювали її власноруч. Це третій етап проекту «Студентська ракета». Головна його мета – практична підготовка молодих інженерів. Доторкнулася до космічних розробок і наша Дар'я Пшенична. 2 роки наполегливої праці і 2 дослідницькі ракети «Метео-7000» і «Метео-20000» готові. До створення доклали руку студенти фізико-технічного факультету ДНУ. Кажуть, пишаються своїми винаходами. Мені дуже приємно сьогодні знаходитися тут, тому що ми бачимо установку, яка вже буде забезпечувати запуски науково-дослідницьких ракет на висоти більше 10 кілометрів. І дуже приємно презентувати всю інфраструктуру, яка наработана в рамках даного проєкту. Хлопці розповіли про характеристики ракет, пускової установки і наглядово-вимірювальних систем. Тут ми можемо наблюдати наблюдательно-исследовательську станцію, з допомогою якої осуществляється наблюдення і зйомка польоту ракети. Оператор садиться на стул, в бінокль веде ракету, слідить за ній. Це відеокамера, яка все знімає. Тут має кріпитися фотоапарат, який буде знімати з періодичністю кадр в 2 секунди. А ось це те місце, звідки спостерігають за запуском ракети та контролюють її політ. Мы видим видео с стартового чемодана, который стоит на стартовой позиции. И тут же мы запускаем, подаем сигнал на запал двигателя и, соответственно, на запуск. На этой камере у нас производится слежение за ракетой.
Створені ракети незабаром пройдуть випробування на полігоні Павлоградського механічного заводу. Аліна Мирко, Дарина Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі медики зробили щеплення від грипу. Лікарі Мечникова вирішили у такий спосіб не лише захистити себе від хвороби, а й власним прикладом довести – це потрібно. Вакцину медзаклад закупив власним коштом. Вартість одного флакону – близько 300 гривень. На вакцинації була й наша Яна Степаненко. Щороку епідемія грипу охоплює країну. Медики називають вакцинацію найкращим захистом проти грипу та його ускладнень. Та закликають робити щеплення. Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта. Про це нагадав і головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Я хочу призивати сьогодні всіх мам, бабушок, всіх, хто вірить в нетрадиційні методи лікування. Даже если вы скушаете килограммы чеснока и лука, к сожалению, это не даст вам возможности избежать такого заболевания, как грипп, особенно его последствиям. Грип швидко поширюється. Жодна міра профілактики не буває настільки ефективною, як щеплення. Більше 10 років щепиться від грипу і акушер-гінеколог Мечникова. З 2009 року, коли була епідемія опасного самого грипу, ми почали приймати тяжких хворих і пацієнтів, в частності, в родинному домі. І благодаря руководству больниці Мечникова, була закуплена вакцина. І всі сотрудники, які пройшли вакцинацію, ні один не заболів тяжкою пневмонією. Вакцинації у нас бояться більше, ніж грипу. Через страх та наслідки населення гадає, чи потрібно робити щеплення. Та протипоказання все ж таки є. Вагітність перший триместр, а також гіперчутливість до якогось з компонентів вакцини. Це мається на увазі формальдегіди, антибіотики неоміцин та курячий білок. Також протипоказом, відносно протипоказом для проведення вакцинації, є загострення хронічних захворювань, а також захворювання на ГРВІ. Щороку від грипу помирають до 500 000 людей у світі. Тож лікарі запевняють, ціна вакцини не варта ціни лікування, а тим паче людського життя. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Танці, які рятуватимуть малюків. Кошти для відділення новонароджених та реанімації Центру матері та дитини імені Руднєва збиратимуть під час благодійного студентського балу. Він пройде у Дніпрі вже в 9-те. Крім того, танцюристи і гості можуть стати донорами крові. Щороку для балу обирають нову тематику. Цьогоріч – це 90-ті роки в різних країнах світу. Учасники виступатимуть зі своїми номерами та змагатимуться в танцювальному батлі. На свято хореографії уже зареєструвалося 8 команд з різних вишів міста. Щороку ми запрошуємо студентів різних вікових категорій всіх закладів вищої освіти Дніпропетровської області долучитися до нашої команди і відсвяткувати разом з нами Міжнародний день студента. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступних випусках новин.